українці в першу чергу дбають не про своє тепло, а про те, як зігріти військових. Кожен намагається допомогти тим, чим може. Ніхто не стоїть осторонь, і сміляни не виключення. У державному навчальному закладі «Смілянський центр підготовки і перепідготовки робітничих кадрів» здобувачі професії «Електрогазозварник» почали виготовляти буржуйки для ЗСУ. Про це вони повідомляють на своїй сторінці у Фейсбук. Наша підтримка стилу на фронті надзвичайно цінна та важлива. Сьогодні ми єдині, як ніколи, бо у кожного з нас у серці Україна.